Херсонська міська клінічна лікарня імені Лучанського – медична установа, відома чи не кожному херсонцю. Та от про створення у приймальному відділенні кабінету для надання висококваліфікованої медичної допомоги постраждалим від домашнього насильства інформації бракує. Наша офіційна адреса Кримська, 138, але під'їзд до нас знаходиться по вулиці Університетській. Невідкладна допомога постраждалим від насильства, запобігання вагітності та лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом. Усе із збереженням конфіденційної інформації про особу. Із 2019 року в Херсоні працює цілодобовий безкоштовний пункт невідкладної медичної допомоги за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. До нас можуть звернутися будь-який мешканець нашого міста, області, ми надаємо всі види медичної допомоги. Первинний огляд, якщо це потрібно, фіксація пошкоджень, які є, обробку ран, якщо це потрібно, взяття аналізів, надання консультацій, надання рекомендацій, у разі потреби госпіталізація. Кабінет обладнано освітлюваними лампами, там встановлено сучасне гінекологічне крісло, яке забезпечує умови надання медичної допомоги з урахуванням інклюзивності. Та ми забезпечуємо медикаментами в повному обсязі, які будуть потрібні для того, щоб надавати цю допомогу. Особливістю роботи кабінету медико-психологічної допомоги є повна анонімність пацієнтів. І цей принцип розпочинається ще поза межами будівлі. Для цього в установах облаштовано окремий вхід. Створено і необхідні умови для забезпечення інклюзивного середовища. Ми з вами йдемо тим самим маршрутом, яким до нас потрапляють пацієнти. Як ви бачите, тут можна потрапити як автотранспортом, так і людина може звернутися сама. Це безпосередньо вхід в наше приймальне відділення. Всі особи, які звертаються до нашого лікувального закладу, потрапляють до поста чергової медичної сестри, де проходить реєстрація випадку, з'ясовуються, які проблеми, а для того, щоб скерувати пацієнта за наданням найбільш ефективної медичної допомоги, тут працюють лікарі. Ну, наприклад, сьогодні в нас працює старший дежурний лікар Скрипцова Людмила Анатоліївна. Крім самостійного звернення до такого пункту, до нього можна потрапити і за допомогою виклику швидкої медичної допомоги, мобільних бригад соціально-психологічної підтримки чи патрульної поліції. Для нас головна довіра під час огляду. У кабінеті присутній тільки лікар, гінеколог і пацієнтка. Все, що відбувається у цьому кабінеті, є анонімним. Інформація про особисті дані вноситься в базу, і вона захищена. Ніхто, крім медичного персоналу, не може їй користуватися. Ще однією перевагою моделі організації кабінету, на відміну від звичайного гінекологічного, є спеціальна підготовка персоналу. Під час огляду та спілкування з пацієнтом вони мають виявити приховані ознаки чи замовчування насильницьких дій. При огляді ми завжди звертаємо увагу, по-перше, це на емоційний стан пацієнтки, на зовнішній вигляд. Якщо ми розуміємо, що це насильницькі дії, ми викликаємо поліцію, і поліція далі займається з пацієнткою. Якщо вона не потребує госпіталізації ургентної, вони далі направляють її в кризовий центр. Відзначимо, що пункти невідкладної медичної допомоги, створені фондом ООН у галузі народонаселення спільно із партнером, благодійним фондом здоров'я жінки і планування сім'ї за підтримки уряду Великої Британії. Перші 10 пунктів з'явилися у 2016 році вздовж лінії розмежування. Наразі в Україні діють 17 пунктів невідкладної медико-психологічної допомоги постраждалим від гендерно зумовленого насильства. 6 з них працюють в Донецькій області, 5 – в Луганській. Інші функціонують в Вінниці, Кривому Розі, Миколаєві, Харкові, Одесі та Херсоні. З моменту запуску пунктів спеціалізовану допомогу отримало більше, ніж 2000 людей. Проєктна координаторка Ганна Висоцька додає, на меті програми створити ефективну систему з протидії та попередження насильства в Україні. При цьому надання своєчасної та якісної медичної допомоги є однією з пріоритетних частин цієї системи, адже найчастіше саме лікарі є першими, до кого звертаються постраждалі. Основними завданнями UNFP на майбутнє є продовження діяльності з організації спеціалізованих навчань,
для медиків щодо активного виявлення прихованих випадків насильства, ефективного перенаправлення та взаємодії з іншими суб'єктами для надання комплексної допомоги постраждалій згідно існуючого законодавства. Підвищення доступу вразливих категорій населення до медичних послуг, жінок-інвалідів, людей похилого віку, дівчат-підлітків, дітей та інших вразливих категорій. Звертаємо вашу увагу ще раз на адресу пункту невідкладної медичної допомоги у Херсоні. Кабінет працює на безкоштовній основі цілодобово.